Йдемо на пункт незламності. We're going to the shelter. Это бомбоубежище. Обережна стеля. Є примусова вентиляція. Примусова вентиляція. О, тут такі стовпи зараз. What they think is to send the French saying, so you have already. Отак будуть виглядати пічки, які ми робимо у місті Кривий Ріг. Це теж зроблено у місті Кривий Ріг. Бачите, все підготовлено. Зламності. Я зроблю здесь, да? Да, да, добре? Добре. Тут у нас комора. Це дуже багато продуктів харчування, засоби гігієни. Ага, окей. І в ВК у нас є все, що готувати, печиво, багато. Багато печиво, кава, стенд. З чого то ще тут взяло? Бо то німецьке. То школа є з найліпшим пожалом німецьким. І діти з цієї школи, вони можуть щодо німець. Я сіт, що я живу до живого року. This is the best. The best of point of fortitude in the country. Чому? Чому по ту германський все здається? Натего найлепше. Але той малий, який там є? Бачите, нормальний туалет. Хоч я теж там став у бур. Тут можна вижити.